часи важкі для нас усіх. Я хочу, щоб мама була тут. Твоя мати була талановита винахідниця. Вона не сумнівалася, коли я спитав, який її найвидатніший винахід. Ти. Що? Де я? Ваша мати створила наш світ. Моя мама все це зробила? Вона була королевою? До ваших послуг, принцесо Кларо. Принцесо? Майбутнє королівств залежить від тебе. Думай, кому довіряти. Я чекала на тебе. Імбирна матінка хоче стати королевою. Я це владнаю. Допоможеш? Треба рятувати королівство. Вона знищить усе, що мама створила. Ти готова? Just